Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – центральний ринок. Припинок – центральний ринок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Автобус рухается по маршруту номер 13. Припинок Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Республиканская. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится.
Двері зачиняються. Наступний припинок Боброва. Припинок Боброва. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Карасьова. Припинок Карасьова. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок вулиця Чернянська. Припинок вулиця Чернянська. Осторожно, двері зачиняються. Наступний припинок Автобаза Суєзі. Выпустите меня, пожалуйста. Припинок Автобаза Суєзі. Двері зачиняються. Наступний припинок
Водоканал. Ребенок. Водоканал.